Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, який ми скрили ще 8 років тому. Це у нас альтанка, яка засклана нашими системами в двох приємах. Нас запросили сюди, тому що декілька стулок почали працювати некоректно, і нам потрібно було це виправити. Тому, приїхавши, ми замінили 6 маленьких роликів в верхній частині стулок і також 4 пружинки на нижніх роликових каретках. І все. Також хочу нагадати вам, що ми знімали відео про цю альтанку, про ці системи, і ви можете подивитися його ось тут. І також там є дата нашої зйомки, можете переконатися, що дійсно система була встановлена 8 років тому. Тому зараз ви побачите, якою була альтанка після встановлення систем, і порівняйте, як вона виглядає зараз. Поїхали! Перше, що ви можете помітити, це за ці 8 років змінився ландшафтний дизайн ділянки. І так, дуже часто панорамне рослинне скління, воно стає поштовхом для подальшої трансформації подвір'я чи ділянки. Також ви могли помітити, що змінилось і наповнення цієї альтанки. Давайте подивимося більш детально. А тепер ця альтанка заповнена меблями для затишного та комфортного відпочинку з сім'єю та друзями. І, до речі, ці меблі будуть надійно захищені від атмосферних опадів, від дощу, від снігу, а також від пилу та бруду протягом всього року. І це дуже зручно, тому що всередині альтанки чи тераса заскленої з нашими рослинними системами буде завжди чисто та охайно. І хочу ще звернути вашу увагу на кондиціонер, який може працювати на охолодження та на обігрів, підтримуючи комфортну температуру всередині альтанки. А тепер щодо рослинних систем скління Panoram Glass. Тут встановлені системи Sliding Slim першого покоління. Як ви бачите, вони й досі відмінно працюють. І також скло не втратило свій вигляд, безпечно загартоване скло, яке тут встановлено. Так, за ці 8 років з'явилися сліди експлуатації, десь потерлося порошкове фарбування на профілях, але все ж таки 8 років. Це відео ми зробили для того, щоб підтвердити надійність та довговічність систем Panoram Glass. І ми впевнені в тому, що системи пропрацюють іще 8 років і навіть більше. Алюміній не ржавіє, безпечно загартоване скло залишається таким же міцним, безпечним та прозорим. І не темніє з часом. Потрібна лише дбайлива експлуатація, періодична заміна фурнітури або рухаючих елементів, як сьогодні. Всього 6 маленьких роликів та 4 пружинки. Аж за 8 років. Система повністю виконує свої завдання, а саме захищає від вітру, дощу, пилу, снігу та бруду протягом всього року. І все це з панорамним оглядом. Дякуємо нашим клієнтам за те, що дали нам можливість сьогодні зняти це відео, а також за те, що обрали рослинні системи від Panoram Glass. Бажаємо вам миру, добра та благополуччя.